у горло. У нас є лізак. Лізак, від болю в горлі тільки так. Майже 60 років він тримав у секреті своє минуле. Допоки письменниця Гізер Моріс не розповіла світу цю історію життя в'язня концтабору. Історію про місце, де єврейському хлопцю щодня доводилось змагатися зі смертю. Про місце, яке водночас зробило Лалі Соколова найщасливішим чоловіком на землі. Для Лалі це історія про дівчину з поголеною головою. Дівчину номер 34902, яка стала коханням його життя. Мельбурн, Австралія, 2003 рік. Письменниця Гізер Моріс вперше зустрічає 87-річного Лалі Соколова. Це був рік, коли померла його дружина Гіта. І все, чого він прагнув, розповісти комусь, хто був не єврей, їхню історію. Я пам'ятаю, що постукала у двері. Мене зустрів Лалі зі своїми двома собаками. З того моменту й почалася наша дружба. Дружба з чоловіком, який, попри все, не втратив бажання усміхатися та радіти кожному дню. Лалі зачарував своєю харизмою. Навіть у поважному віці він обожнював пофліртувати і пожартувати. Саме таким був Лалі із замолоду – плейбой, модник, розумник і красунчик. Він народився в містечку Кромпахи, нині Словаччина, і мав усе для щасливого життя, окрім національності. Я народився Людвігом Ейзенбергом. І 1942 рік став для єврейського хлопця фатальним. У 26 років Людвіга разом з іншими євреями вивезли як худобу і відправили в пекло на землі. Це був табір смерті Аушвіц-Біркенау, де євреїв вбивали в газових камерах, а тих, кому пощастить, тримали в злиднях і відправляли на примусові роботи. Я ніколи не вмикала диктофон, не записувала його розповіді в нотатник. Він часто плакав, і в такі моменти Лалі було потрібно, щоб його просто слухали. Лалі знав кілька мов, через це в місті, де замість імен людям набивали тату з номерами, в'язню-єврею довірили відповідальну роботу та змусили стати одним із катів. Я був татуювальником Аушвіцу. Саме ця робота його врятувала від швидкої смерті, але змушувала страждати. Особливо, коли безжальною голкою номер доводилося набивати дитині або дівчині. Одного дня йому принесли номер 34902, та він змінив усе його життя. Я набив цей номер на її лівій руці, а вона набила його в моєму серці. Її звали Гіта, 18-річна дівчина з неймовірним поглядом, в який Лалі закохався щойно вперше наважився підвести очі на неї. Я пам'ятаю, як він похитав головою і сказав мені, коли я вперше написав Гіті, це був найгірший вчинок у моєму житті, тому що її за це могли вбити. І водночас найкраща річ, яку я зробив, тому що вона відповіла. 3 роки Голокосту їхній таємний роман тривав у листах і коротких зустрічах під страхом смерті. Та саме ця любов давала їм сили доживати до кожного наступного ранку. Лалі знав, що заради цього кохання він мусить вижити та боротися до останнього. Це була надія, яка тримала їх обох. Як йому це вдалося, він відповідав. Мені просто пощастило, він сказав це тричі. Пощастило. У Аушвіц-Біркенау, як і до Європи, Лалі Соколов більше ніколи не повернувся. Лалі та Гіта одружилися в 1945-му і втекли до Австралії, щоб почати нове життя. Там у них народився син Гаррі. Після виходу книжки «Татуювальник за Аушвіцу», яка стала одкровенням і для нього, Гаррі припинив давати інтерв'ю. Він дуже емоційний, і для нього надзвичайно важко говорити про батьків, щоразу переживати все знову. Лалі Соколов мріяв, щоб його історія також стала фільмом.
Він бачив у ролі себе Бреда Піта, бо Лалі був красунчиком, і Бред теж красивий. А ще щоб... Перед тим, як поцілувати його востаннє на прощання, я пообіцяла, що ніколи не перестану розповідати його історію. Лалі Соколова не стало в 2006 році, і ця його мрія не припиняє здійснюватись.